Перше, ми дізнаємося про перебування Лесі Українки на Поділлі із дослідження Анатолія Сваричевського, який пише про перебування Лесі Українки у брошурці «Себе Україною звала», яке видано міським товариством «Просвіта». З того, що мені довелось знайти, то саме у її листах, які вона писала до Драгоманова, і у листуваннях з сестрою, згадується, що вона перебувала на Поділлі проїздом. На Поділлі жив її дядько, дядя Гриша, як вони називали його, це був батьків брат. Ми заакцентували на тому, що нам найближче. Бо добре Новоград-Волинський, добре Житомир, добре за кордон, за матеріалами читальні Народного дому просвіти, іноземні часописи, тобто українська діаспора, як вона сприймала вже давним-давно Лесю Українку. Не як хвору, кволу дівчинку, а як, ну, направду, дочку Прометея.